Вітаю, на календарі 3 серпня, в ефірі «Підсумки четверга». В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні мої колеги підготували для вас наступну інформацію. Сміття у Берегові, людська байдужість, реконструкція міста, площу ремонтують, набір до патрульної поліції, служити та захищати, ситуація на кордоні, черг немає, рух по колу, правила дорожнього руху, літній відпочинок, туристичний сезон триває, страусина фарма, африканські птахи на Закарпатті. Сполучені Штати Америки виділять 30 мільйонів доларів на енергобезпеку України. Загальний обсяг фонду для протидії російському впливу складе 250 мільйонів доларів. Про це повідомляє посольство України в Сполучених Штатах. У посольстві нагадали, що відповідно до закону політикою США є підтримка України у відновленні суверенітету і територіальної цілісності, осуд і протидія всім дестабілізуючим зусиллям Росії, невизнання незаконної анексії Криму урядом Російської Федерації або відторгнення будь-якої частини території України з використанням військової сили. Сміттєва криза у Берегові. Більшість мешканців гуртожитків за адресою Богдана Хмельницького 125 та 127 не платять за послуги із вивезення побутових відходів. Тож баки так і залишаються переповненими протягом останнього часу. Чому місцеві не спроможні погасити заборгованість у більш ніж 43 тисячі гривень? Та як місцева влада збирається боротися із злісними неплатниками, дізнавалися мої колеги. Переповнені сміттєві баки, страшенний сморід, купи побутових відходів під ногами. Така картина вже протягом тривалого часу на подвір'ї перед гуртожитком, що на вулиці Богдана Хмельницького 125 та 127. На момент зйомки баки були заповнені тільки наполовину. Не на камеру нам розповіли, що місцеві підприємці писали листи зі скаргами на адресу міського голови, після чого непотріб прибрали. Але загалом сміття за цією адресою останнім часом не вивозять, адже багато мешканців не платять за послугу. Заборгованість складає більше 43 тисяч гривень. Я такий, що немає, усякий заклиба не може так купити. Я такий повна, що довжений за мусор. Місцеві жителі спілкувалися з нами неохоче, але загалом більшість опитаних мешканців гуртожитків кажуть, боргують за послугу вивозу сміття, адже їм не вистачає коштів на прожиття. Плачу вже півтора місяця, рік мені плачу. А чому? Ні, то я не нічого. А куди ви виносите сміття? А туди, де? Дівози, везде. А другие куда несут мусор? Каждый за ней. Я беру куртку. Не надо у вас разговаривать. Ничего. Тож злісні боржники за послугою з вивезення непотребу виносять у ті ж баки, що і справні платники. До того ж, за словами місцевих, побутові відходи тут викидають не тільки мешканці гуртожитків. Не так, що отсюди носять, а машини стають із боку. І от кидають. Ну ви же битися з ними не будете йти. Правильно? Тут кому не лень. Навіть з села. Приїжджай, кидай. Сміттєві баки стоять біля центральної дороги, що веде до українсько-угорського кордону і курортних об'єктів Берегівщини. Тож на туристичний імідж міста це впливає не найкращим чином. Як збираються вирішувати сміттєву проблему у Берегівській міській раді, нам довідатися не вдалося, адже у коментарях нам відмовили, посилаючись на сильну зайнятість протягом наступних днів міського голови та його заступників. Тим часом інтернет-ЗМІ розповсюдили інформацію, посилаючись на дописи міського голови у соцмережі Facebook про те, що мешканці гуртожитку можуть втратити житло через штрафи за сміття. Людям погрожують штрафами за несплату коштів, оприлюдненням прізвищ боржників та розірванням договорів із тими, хто винаймає тут квартири, а таких у гуртожитку більшість. Тож, чи допоможе такий метод впливу вирішити сміттєву проблему, покаже час. Капітально відремонтують. У Рахові взялися за реконструкцію площі Володимира Великого та тротуарів на вулиці Привокзальній. Кошти на ці роботи надійшли з державного бюджету. Як буде виглядати оновлена площа перед залізничним вокзалом, що там планують зробити, дивіться далі. Уже три тижні на площі Володимира Великого та вулиці Привокзальній у Рахові кипить робота. Зараз тут кладуть тротуарну плитку. Містяни не натішаться. Кажуть, раніше тут важко було пройти, адже на напівзруйнованій бруківці постійно стояла вода. Раніше було дуже в тяжкому стані. Головне, не розбита вода постійно стояла тут. Усюди були калюжі, неможливо було пройти, провестися, казати, з діточками пройти, інваліди не можуть. Було б то сходи були ужасні, ступеньки, вірніше, були на них ужасні. Люди їздять сюди, на Говерни, на Попіван, багато приїжджають. Самі знаєте, що буде приємно, якщо буде чисто, культурно. За новим проєктом тут з'явиться і пандус для маломобільних груп населення, і зелені зони та місця для відпочинку містян. Тут були в нас аварійно небезпечні два дерева, ми їх зрубали. На цьому місці ми посадимо 7 нових дерев, відповідно до
проєкту капітального ремонту розташовано буде там лавочки, нове освітлення. Провести таку масштабну реконструкцію площі, яка є фактично візитівкою міста, стало можливо завдяки державній субвенції. Ці роботи ми проводимо за кошти державної субвенції, мова йде за 1 100 000 гривень. Підписано розпорядження прем'єр-міністра Гройсмана 12 липня, розпорядження номер 463. Кошти міська громада отримає завдяки підтримці та ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Ця площа є візитівкою міста. Цей об'єкт в першу чергу бачать туристи, які знаходяться на вокзалі. Вже за кілька місяців основні ремонтні роботи планують завершити, а вже згодом тут облаштують велостоянку, інформаційні сітілайти та туристичний вказівник. Мармуром планують обкласти і пам'ятник Володимиру Великому. На думку містян, такий сучасний вигляд старої площі докорінно змінить і імідж населеного пункту. А туристи будуть відгукуватись про Рахів лише як про мальовниче та комфортне європейське містечко. Закарпаття позбавили водійських прав на 62 роки. Патрульні склали на нього 35 адміністративних протоколів, 16 з яких за водіння автомобіля в нетверезому стані. Він уже оштрафований на суму близько 300 тисяч гривень. Підставою для зупинки є порушення правил дорожнього руху. І як потім уже з'ясовується, він перебуває ще плюс у стані алкогольного сп'яніння. Він завжди йде на співпрацю з патрульними, тобто він підписує документи, він погоджується пройти огляд, він проходить огляд ТОА на місці з використанням спеціального технічного приладу Драгер. Буває, що він їде в медичний заклад для проходження огляду на стан сп'яніння. У горе-водія патрульні неодноразово відбирали водійське посвідчення. Втім, той знову сідає за кермо, але вже без документів. То перший раз, коли в нього вилучили посвідчення водія, йому видають тимчасовий дозвіл, який дає право керування на період, поки вирішиться справа в суді, але не більше 3 місяців. От, так як у нього систематичні правопорушення, він вже неодноразово позбавлений права керування транспортними засобами, він вже не має документів, які йому надають право керувати. І коли його зупиняють патрульні, на нього також за це порушення складається постанова за керування, будучи позбавленим права керування. Вилучити автівку у порушника-рекордсмена теж неможливо, адже вона не є його власністю. Не сплачує він і штрафи. Щодо притягнення до громадських робіт, то тут визначає суд. А за виконання його рішення відповідає виконавча служба. З огляду на ситуацію, нема гарантії, що цей водій наступного разу не скоїть серйозну ДТП. Співробітники правоохоронних органів заявляють, що найчастіше для вчинення злочинів використовуються автомобілі з іноземними номерами. За словами прес-секретаря МВС, автомобілі просто кидають після скоєння злочину. І з'ясувати, хто був за кермом, надзвичайно складно. Міністерство внутрішніх справ також повідомило, що вони не можуть впоратися з масовими порушеннями митних правил водіями на автомобілях з іноземними номерами. На Закарпатті за добу зупинили 6 водіїв на підпитку, 4 з яких на автівках з іноземними номерами. Задокументовані вони в Мукачівському, Хуцькому, Воловецькому, Виноградівському та Бергівському районах. Усі складені на правопорушників адмінпротоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення буде направлено в суд. Патрульні поліцейські продовжили набір до свого складу. Кандидати у процесі відбору змушені пройти комісію та мати повний набір документів. Майбутні поліцейські ще 4 місяці будуть навчатися, а потім зможуть приступити до своїх обов'язків. Детальніше про це у сюжеті моїх колег. Більше місяця тому патрульні оголосили набір до свого складу. Отримали понад 300 заявок, але більшість із кандидатів не змогли пройти навіть перші етапи відбору. Основна причина – це, знаєте, можливо бути стан здоров'я, там військово-лікарська комісія, проходження близько 15 лікарів. Також ФІЗО не може здати, фізичну підготовку. І також психологічне тестування не готовий, стресостійкість не та. Саме тому управління патрульної поліції Ужгорода та Мукачева продовжило набір. Основні вимоги до кандидатів – наявність медичної довідки, водійського посвідчення категорії Б та хоча б повна загальна середня освіта. Сам конкурс включає в себе кількаетапний відбір. Підбір включає в себе тестування на знання загальних навичок і законодавчої бази. Медичне обстеження, а також фізична підготовка. Після цього всього вони проходять співбесіду з поліцейською комісією, яка складається з працівників МВС, поліції, громадських діячів нашого краю. І вже там буде остаточно визначено людей, які будуть прийняті до нас на роботу.
Є і вікові обмеження. Це мають бути особи від 20 до 35 років. Відібрані кандидати, перш ніж приступити до своїх обов'язків, будуть навчатися 4 місяці. Період навчання теж оплачується. Поки що місце проведення навчання визначається, чи це буде Львів, Київ чи Ужгород. Там проводиться на рівні департаменту, вони визначають місце проведення, підготовку до проведення навчання. Вони отримують оклад і звання. Тобто вже буде, вони на процесі навчання вже будуть отримувати заробітну плату. Загалом патрульні обіцяють новим колегам зарплату від 8 тисяч гривень. Обов'язки для новообранців не відрізняються від теперішніх патрульних, у тому числі і патрулювання нових ділянок доріг обслуговування. Їм пропонується заробітна плата від 8 тисяч гривень, повний соцпакет, в тому числі можливість здобути освіту на державному замовленні в вищих навчальних закладах системи МВС. Обов'язки будуть, в принципі, ті самі, що і в теперішніх патрульних. Ми почнемо розширятися. Це у нас планується дорога державного значення до Лужанки, з Мукачева до Лужанки. Це відрізок траси близько 40 кілометрів. І також дорога державного значення Мукачево-Рогатин-Львів до поста Верхнє Копання. Конкурс розрахований на набір 130 патрульних. Він буде тривати до 10 серпня. Втім, якщо і на цей раз відомство не набере необхідну кількість, ймовірно, і цей термін буде продовжено. У засобах масової інформації з'явилися обурливі дописи закарпатців про черги на кордоні. Люди скаржаться у таку спеку, кілька годин проведених на КПП – неабияке випробовування. Наші журналісти вирішили перевірити ситуацію на КПП «Лужанка» і вже готові поділитися подробицями. Тож Ірина Ковальчук продовжить. З десяток машин станом на 16-ту годину така ситуація на КПП «Лужанка». Хоча люди кажуть, така ситуація на цьому пункті пропуску далеко не завжди. Ну, години 2-3, 4 була. Великі. Як коли? Ми завжди в той самий час їдуть. Один день так. Середа-четвер тиждень. Середа-четвер. Буває 4 години. 3 години переходу. Українсько-угорську кордон. То великі черги, в таку жару, то страшно. Люди з дітьми їздять похилого віку, то тяжко дуже. Черги дуже часто створюються іскусственно. Буває тут така черга, що не можеш проїхати тут, а на тій стороні свободно 2-3 машини. Справді люди підтвердили, з того боку українсько-угорського кордону черги немає. Це дуже маленьке, там пару машин. Із 6 пунктів пропуску, які обслуговує Мукачівський прикордонний загін, найбільш завантажений – Чопський. Часто бувають черги і на КПП «Лужанка» та «Вилок». На сьогоднішній день, оскільки будній день значного накопичення черг на всіх пунктах пропуску Мукачівського прикордонного загону немає, не зважаючи на те, що зараз йде розпал туристичного сезону, хоча слід сказати, що п'ятниця ввечері, субота, неділя, вихідні дні, коли люди повертаються з заробіток додому і коли відчувається значне підвищення саме осіб, які прямують на виїзд з України з туристичною метою, є збільшення черг, є накопичення. Збільшення пасажиропотоку на КПП прогнозовані, констатують у прес-службі прикордонного загону. Тому у час пік залучають до роботи додатково персонал, аби пришвидшити тривалість перетину українського кордону. Сьогодні, 3 серпня, з 9 ранку в обласному центрі вулиця Заньковецької стала двосторонньою. Відповідне рішення напередодні було прийнято транспортною комісією та затверджено на засіданні виконкому Ужгородської міської ради. Таке нововведення має розвантажити від транспорту прилеглі вулиці, а також допомогти водіям оминати ті ділянки дороги, де наразі триває ремонт. Більше знає Андрій Білканич. Одна із найдовших вулиць Ужгорода – Заньковецької – буде з двостороннім рухом. Відповідне рішення прийняла транспортна комісія. Його також затвердили члени виконавчого комітету Ужгородської міськради. Мова про відрізок вулиці від перехрестя вулиці Сечені і до перехрестя вулиці Грушевського, який до цього часу був одностороннім. Тут впродовж літа комунальні служби зробили капітальний ремонт дорожнього покриття. Було прийнято рішення в виді експерименту запроводити на протязі одного місяця по вулиці Заньковецькій двосторонній рух. В зв'язку з тим, що на даному участку наших доріг по вулиці був зроблений повністю капітальний ремонт, була нанесена нова розмітка і були встановлені нові знаки.
Протягом кількох останніх днів комунальники нанесли відповідну розмітку та встановили дорожні знаки, які дають право двостороннього руху. Перевірити ж переваги нововведення ми вирішили самі, проїхавшись автомобілем по вулиці. Коли відрізок вулиці Заньковецької був одностороннім, багато автомобілів паркувалися на проїжджій частині. Зараз ми побачимо, чи дійсно є така ситуація і наразі, коли вулиця стала двосторонньою. Ось можна наглядно побачити автомобіль, і мені потрібно буде виїжджати на зустрічну смугу, щоб його об'їхати. Навіть встановлені дорожні знаки, зокрема із забороною паркування біля дороги, поки не дають результатів. Саме тому патрульні поліцейські чергуватимуть на вулиці, аби поки що в усній формі попереджати водіїв про двосторонній рух та неможливість зупинки на проїжджій частині. Наразі патруль, який патрулює тот квадрат патрулювання, він наближений до того місця і буде контролювати ці моменти порушення правил дорожнього руху. Я думаю, наразі вони будуть обмежуватися попередженням, а в надалі можемо прийматися більш строгі міри адміністративного впливу. Хоча оцінити переваги руху в обидва напрямки самі водії ще й не мали часу, однак вважають це хорошим рішенням. Це в першу чергу заощадить час та зменшить відстань від мікрорайону Новий до центральної частини міста. Дивитися на знаки завжди треба, чи покращить, поки що рано говорити, покористуємось, побачимо. Упродовж місяця представники міської влади і патрульної поліції вивчатимуть ефективність такого руху транспорту. В разі успіху відрізок вулиці Заньковецької і надалі залишиться двостороннім. Єдиний на Закарпатті пересувний габаритно-ваговий комплекс забрали до Одеської області. І тепер, коли найбільш спекотно, відповідні служби не можуть контролювати наднормове перевезення вантажів великоваговим транспортом, що призводить до руйнування покриття автомобільних доріг краю. За дорученням виконуючого обов'язки голови Укравтодору, вищезазначений комплекс передано для здійснення габаритно-вагового контролю до Одеської області. На Закарпатті судитимуть членів організованої групи, які викрали близько 16 мільйонів гривень. Прокуратура Закарпатської області скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні. Попередньо детально все спланувавши та розподіливши між собою ролі, напали на автомобіль та, погрожуючи водію зброєю, заволоділи коштами. Обвинуваченим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Із конфіскацією майна, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. На Закарпатті оголошено високий рівень пожежної небезпеки. З 3 по 6 серпня на рівнинній та передгірній частині Закарпатської області очікується сильна спека. В низинно-передгірній частині області передбачається 4 клас пожежної небезпеки. Висока температура повітря разом з відсутністю опадів призведуть до швидкої втрати продуктивної вологи з ґрунту під усіма сільськогосподарськими культурами. В низинних районах області запаси продуктивної вологи знизяться до незадовільних. На Закарпатті вилучено підакцизних товарів на суму понад 6 мільйонів гривень. Такими є підсумки роботи оперативного управління ДФС в Закарпатській області протягом січня-липня цього року. До єдиного реєстру досудових розслідувань за матеріалами оперативного управління внесено 30 кримінальних проваджень. В основному це ухилення від сплати податків, підроблення документів, незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Уряд хоче підвищити ціни на горілку, коньяк і вина. У четвер Міністерство економіки внесло проект постанови, в якій йдеться про підвищення цін на алкоголь від 2 до 12%. Після такого підвищення, наприклад, мінімальна ціна півлітрової пляшки горілки становитиме 79 гривень 55 копійок, а тризіркового коньяку – 119 гривень 46 копійок. На сьогодні розмір мінімальних цін не відповідає реальним витратам суб'єктів господарювання на виробництво та реалізацію алкогольних напоїв, йдеться у висновку. Як відомо, востаннє уряд піднімав ціни на алкоголь у листопаді 2016 року. У Рахівському районі проведуть депопуляцію диких кабанів. Відповідне рішення прийняли під час засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Рахівській районній державній адміністрації, яка відбулася сьогодні, 3 серпня, під головуванням заступника голови РДА. До таких рішучих дій довелося вдатися через виявлення кількох випадків вірусу африканської чуми свиней на території області. Пріоритетним напрямком розвитку у Хуцькому селі Велятино вважають туризм. Адже привабити відпочивальників тут є чим. І лікувальні термальні води, і туристичні маршрути відомого опришка Пинті Велета. Кожен обирає те, що йому до вподоби. Більше про те, як місцеві зуміли звичайне село зробити туристично привабливим, дивіться у сюжеті Світлани Комлєвої.
Для тих, хто до Велятина приїжджає вперше, зорієнтуватись, де відпочити та на що подивитись – не проблема. У допомогу ось ця туристична мапа в самому центрі села. Ставку на туризм тут зробили кілька років тому і не прогадали. Розробили ми сесію сільської ради, затвердили програму розвитку туризму. У 2015 році ми передбачили в цій програмі ряд заходів, які будуть проходити. Останній з них був міжнародним, міжнародний форум, на якому були присутні гості із повіту Сатумари, які так само мають свої туристичні маршрути. І поєднує нас в першу чергу туристичний маршрут стежками Пинті. Пинті Велета, знаменитого опришка, який ще у 18 столітті побутував у наших лісах. Туристичні шляхи Пинті Велета відомого опришка об'єднують не лише Хущину з Виноградівщиною. Зв'язки підтримують і сусідньою Румунією. У своїх закордонних колег змогли і багато чому навчитись. Отам за горою вже знаходиться територія Румунії, недалеко повіт Сатумари, Марамуреш. Це та територія, яка показала нам приклад розвитку туризму. Вони так само мають і термальні джерела, вони мають свої розроблені туристичні стежки. І тому ми рівняємося на кращих, рівняємося на тих, хто впроваджує туристичний напрямок у невеличких громадах, таких як село Велятина. Окрім туристичних маршрутів, славиться село і своїми унікальними джерелами. Урочище «Теплі води» вже давно відоме далеко за межами Велятина. Називається воно так тому, що раніше тут була така колгоспна будівля, вона так називалася «Теплі води», де було розроблено свердловину. Природні надра дали дійсно термальну воду. І в свій час підприємці розробили тут такий туристичний комплекс, який вже декілька років існує. Сільською радою розроблено детальний план території для того, щоб більше наших мешканців села могли будувати, розбудовуватися. Тому що зараз актуальна є тема зеленого туризму. Пані Оксана приїхала з Білорусі. Каже, головна мета – оздоровитися, та не оминає і цікаві об'єкти. На згадку про Велятино до своєї країни повезе фото з відомим опришком. Звісно, так. Зараз узнаємо всі. Тому що визикало просто всі говорили «Буцула, знайшли наконець-то Буцула». Тому зараз поінтересуємося. Туристів тут у теплу пору року хоч відбавляй, та і взимку їх не бракує. Усім до вподоби місцевий клімат, гарна природа та гостинність закарпатців. Тільки сьогодні перший день, вражень дуже багато гарних, позитивних, гарне відношення, гарне ставлення людей до нас. Приїхали більш полікуватися, оздоровитися. І те, що прочитали про воду, то, мабуть, що вона має ті властивості. Маємо надію, сподівання на те, що оздоровимося. Найбільше приваблює гостинність людей цього краю. Тільки 3 дні знаходимося, ми все вичитуємо, видивляємося. Були вчора в Хусті теж. Вражень маса, дуже сподобалося. Приїхали сюди вперше, але ми були далеко за межами України. Нам тут сподобалося. Що вже вирішили, що не треба нам ні Турції, ні Болгарії. Тут нам красиво, гарно, приємно. За словами голови села, розвиток туризму – це і робочі місця для тутешніх, і надходження до бюджету, і розвиток народних ремесел, адже туристи на ура купують вироби тутешніх умільців. Тож імідж села вже сформований. Підтримують його ще й за допомогою фестивалів, яких тут, до речі, проводяться аж 4. А незабаром відкриють музей в екосадибі Пинтьова оселя, який вже вважають однією із зупинок туристичного шляху, присвяченого історичній постаті Пинті Велета. Вже 17 років на фермі у Хусті живуть найбільші птахи. Африканські страуси – непримхливі у їжі, зате рентабельні у бізнесі. Щоправда, за кордоном. Анна Товт побувала на фермі і дізналася дещо цікаве про цих екзотичних дивотварин. Довга шия, гострий зір, чуйний слух. Найвищі та найбільші серед усіх птахів африканські страуси вже кілька років живуть на фермі у місті Хуст. Не бійся, Аня, не бійся, не буде брати руку, не буде. Він бере траву. Завдяки тому, що ці птахи чудово пристосовуються до різних умов, тварини добре прижилися у багатьох країнах світу. Україна і Закарпаття, зокрема, не виняток. Тут страусині ферми є майже у кожному районі. Пан Василь розводить цих птахів вже 17 років. Унікальне. Нема такої тварини у світі, яка би давала 12 найменувань у користь. 12. Це є шкіра, м'ясо, перо, когті, вії, жир, мозги, роговиця, ока, сухожилля, кості, яйця, навіть ще й пом'ят їхні какашки. Усе йде в користь. Кілограм страусиного стейка коштує 75 фунтів стерлінгу. Представляєте, яка ціна? Але в Україні поки що не востребовано. Шкіра теж дорога, дуже дорога шкіра страуса. Страуси не літають, зате пересуваються швидше коня. Під час збігу можуть долати 70 кілометрів за годину. Відрізняються ці птахи від інших ще й будовою пальців.
Цей динозавр має два пальці на ногах. Да? Ні у кого нема в світі двох пальців. Лише в столяра, в слесаря, в сантехніка, я так шуфтую, котрим обріже два. А на одному пальці у нього кохоть, який твердіший за алмаз, ним полірують алмази. Все йде. Вії. І ще Леонардо да Вінчі звій робив кісточки, малював знамениті полотна. Зараз роблять накладні вії жінкам. Тут були дві француженки і дві, і одна італійка. І вони призналися, що мали накладні страусині вії. Моргали точно так, як страусиха. Великі птахи несуть великі яйця. Важить страусине яйце 1,5 кілограма та замінює 36 курячих. Багате на вітаміни. Унікальне воно ще й тим, що дуже міцне та витримує до 200 кілограмів. Тепер важу 90. Дивися сюди, 90 кілограм. Дивися сюди, дивися. Бах! Злякалася, молодець, як зазлякала. Вставай! Зубів у страусів немає, але попри це ковтають ці птахи усе підряд. Якось, розповідає власник ферми, страус з'їв у туриста айфон. Він як тримав руку, щось їм возражав, вони в нього вкрали, вона вкрала телефон, проковтнула і все. Він був, карточка, телефон, що я буду робити? Я говорю, 8 тисяч гривень. Кав, тепер за 8 тисяч гривень можемо один раз в шлок позвонити. Все. Вітик, це такий ломбард, що нічого не повертає. Цепочку, заушницю, золото, все, що проковтнув, все переробляє. Тобто це перетравлюється в організм? Все перетравлює. Він що може проковтнути, що зайде в клюв, він проковтнув, бо воно туди піде. У нього нема воли, у нього йде все прямо в шлунок. І там є каміння, там є, все, ну, нема такого, я не знайшов такого, що вони не їли. Окрім страусів, живуть на фермі пана Василя і інші тварини. Родина ірландських поні, ослиця дельфіна, коза словацької породи ламанчата, дика косуля. І знайшли в лісі, поїли його коров'ям молоком, він дуже ослаб, не міг ставати вже на ножки. Вона подзвонила, чи є у нас коза, є, молоко дає, дає, візьміть так. І ми його відпоїли коров'ям молоком, козім молоком. Скільки йому років? Йому вже тепер вже рік буде. Потім... Зламав був ножку, я йому бамбукову паличку поклав, і все, і перечинив, і воно зрослося, це ліва ножка в нього зломана. Чоловік також міркував над тим, чи не завести на фермі і крокодилів, адже тварини – це не стільки прибуток, як сенс життя. Це була остання звістка четверга. Завтра дивіться про таке. Розвиток спорту, відкриття футбольного поля, розбиті термометри, уникнення небезпеки. В ефірі була програма «Час». В студії працював Євгеній Пасічник. Прощаюся із вами. Приємних вам звісток та тільки радісних подій. Побачимось з вами вже завтра.